Громадяни, які мають право на податкову знижку, можуть подавати декларацію про доходи за 2018 рік до завершення поточного року. Які документи потрібно мати та за які витрати надається податкова знижка – в наступному сюжеті. На податкову знижку мають право тільки ті громадяни України, які отримують дохід у вигляді зарплати та сплачують податок з доходів фізичних осіб. До податкової знижки включаються фактично здійснені протягом звітного періоду податкового року витрати, підтверджені платником відповідними платіжними та розрахунковими документами, в яких обов'язково відображається вартість робіт, послуг та термін їх продажу чи надання. До таких витрат відносяться плата за навчання в вітчизняних закладах освіти, дошкільної, позашкільної, освіта вищої, професійно-технічної освіти, витрати на переобладнання автомобілів на біопаливо. Крім того, податкова знижка надається, якщо платник за звітний період поніс витрати на довгострокове страхування життя, оплату послуг на усиновлення дитини, компенсацію вартості оренди житла для внутрішньопереміщених осіб, якщо вони не мають власного житла та не отримують з бюджету виплат за його оренду. Для отримання податкової знижки потрібні відповідні документи. Декларацію можна подати до Центру обслуговування платників податку податкової інспекції за місцем реєстрації фізичної особи або через сервіс «Електронний кабінет» в електронній формі. В декларації необхідно зазначити суму витрат та надати підтверджуючі документи. Це договори про надання послуг та документи, які підтверджують оплату. Це фіскальні чеки чи прибуткові касові ордери. Податок підлягає поверненню з бюджету протягом 60 днів від подання декларації. Якщо платник податку до кінця року не подасть декларацію для отримання податкової знижки, така можливість в нього пропадає. На наступний рік таке право за звітний 2018 не переноситься.